привіт маленьким великим українцям із казкового королівства Олі Тіяшко. Англійська народна казка «Вибагливе мишеня». Звукорежисер Сергій Гутиря. У маленькому будиночку на березі річки жила маленька мишка. Одного разу, гуляючи лісом, вона знайшла монетку. «Що б мені таке на неї купити?» Довго роздумувала вона і нарешті вирішила купити кольорову стрічку. Маленька мишка пішла до кролика у магазин і вибрала красиву рожеву стрічку. Увечері, надівши найкрасивіше плаття і пов'язавши стрічку, вона запросила на чай сусіда півня. Коли він побачив, яка гарна в новому вбранні його маленька сусідка, півень вирішив із нею одружитися. Але мишці не сподобався його гучний пронизливий голос, і вона відмовила нареченому. Провівши півника додому, вона присіла біля віконця. В цей час повз її будиночка проходили каченя і ослик. Побачивши чарівну господиню, вони без пам'яті закохалися в неї і тут же обидва запропонували їй руку і серце. «Спочатку я хочу почути ваші голоси», – сказала вибаглива мишка. Каченя взялося крякати, а ослик різко прокричав. Мишка в жаху заткнула вуха. «Зараз же забирайтеся геть!» – прокричала вона і зачинила віконце перед невдалими женихами. Мишка лягла спати, але їй не спалося і було чомусь дуже сумно. Засмучена, вона присіла на ганку і побачила песика. «Ой, до чого ж ти хороша, маленька мишка! Виходь за мене заміж! Але я хотіла б спочатку почути твій голос». «О, це зовсім не складно», – сказав песик і голосно загавкав. «До чого ж грубий твій голос? Я ніколи не погоджуся стати твоєю дружиною», – промовила мишка. На наступний день вона відправилася на закупки до міста і по дорозі зустріла котика. «Як я мріяв про таку дружину! Нарешті я зустрів тебе, маленька спокусниця! Мяу! Чи згодна ти ощасливити мене? Мяу!» Слухаючи його м'який вкрадливий голос, мишка, німіючи від щастя, промовила: «Так!» Це було чудове весілля, і на світі не було нареченої щасливішої. Але під вечір котик зголоднів і накинувся на свою наречену, намагаючись проковтнути її. На щастя, мишці вдалося вирватися із чіпких котячих кігтів. У розірваному весільному вбранні, ридаючи, вона сиділа на колоді, проклинаючи свою надмірну розбірливість. Тільки зараз вона зрозуміла, як зовнішність і голос можуть бути оманливі. Ось і казиться кінець, а хто слухав – молодець. Почуємося у казковому королівстві Олі Тіяшко.